У мене враження, ніби я на рекреті. Гола, на що гола, бо нема що мені скривати, ну немає мені що. Тобто повністю така, як я є, гола, такими волоссям лечу. Дома ще завітала Каменських стіньках. Колись була відомою в її вона, лишився тільки голос і попа, як у ків. Тепер вона згадала рідний дім Ти на ракеті летіла від інтернетних ЗМІ. ти захистиш себе від дуль, що в тебе тичить звідусіль, тому що ти сильна, ти витримаєш хейт, кар'єру збережеш. Клікбейт, Настюшка це Україна, не любимо прутню, що зірочки, як ти, говорять в інтерв'ю, зараз буде крінжатина. Відверто вам скажу, ми дивимось разом, крінжу. Вітаю вас, друзі, вороги і ворогузі. Мене звати Сашко Драглі, і це Драглі реакція. Ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал і обов'язково підтримуйте мене за посиланнями у описі до цього відео. Дякую. І що тут у нас з транслюванням все поглинаючої любові від Насті Каменських? я дарую цю любов. Мене взагалі нічого не можу зупинити. Я просто я просто пру, я не знаю, знаєш, як себе я зрозумів. Це дуже дивно буде звучати. Але тобі скажи, яка у мене асоціація. У мене враження, ніби я на ракеті. О! Гола! Нащо гола? Бо нема що мені скратить. Ну, немає мені що. Тобто повністю така, як я є, гола такими волоссями. Отак от. Настя Каменський гола на ракеті. Так. І я собі це уявив. Це, це навіть не крінж, панове, я знімаю окуляри. Так. Настя Каменських як панночка із твору Гоголя. На Мітлі гола літала. А у нас Настя Каменських літає гола на ракеті. Клас. На якій ж вона такій ракеті летить? На тій ракеті, напевно, як, ті ракети, якими, яких пан Стерненко називає Пушкіними, Єсенінами і так далі. Тобто російська культура. Бачите, як символічно. Настя Кам'янських зросіщувала наш інформаційний простір протягом всієї своєї кар'єри, і от вона робить таку класну асоціацію. Вау! Невже вона дивиться Стерненка? Невже вона його слухає? Тому що, ну, таке прям попадання в Яблочко. Гола Настя ага! летить на ракеті, яка летить на українські міста. Ось так от, ось так, от вона вся відкрита. Знаєте, клас, мені дуже подобається. Давайте більше голих людей. Треба більше голих людей. Так. Панове, я знаю, що вам не подобається. Точніше, я знаю, що вам подобається ця моя майка, яка змінює колір, але давайте будемо вільними від одягу. Так, будемо виконувати. Зараз я буду виконувати норму по голим тіпам. Отак-от. Оп! Панове, спекотно, я я лечу голий на ракеті крінжі. Я у, уявляю себе, та що тут уявляти, я лечу голий на ракеті з крінжі, яка несеться на вас, шановні глядачі. Ось така от у мене асоціація. Тепер ми з Настю в комбо в парі. відчуття Просто мучу. Щаслива. Від того, що в мене є ця любов, яку я можу транслювати і давати, і лікувати не людей. Лікувати любов'ю. Так, да, розумію, але це дивно звучить. Може, а може, це бути від того, що. А що це? Маша базує. Маша Єфросініна нарешті базує. Вона тепер вже не, не знущається свої гостів, Вона зараз буде базувати. Ну -ну. Ти е -е, просто відчула, ну як ми всі, що адаптувалася до важких часів, з'явилася робота, з'явилася турне. Ти зрозуміла, що ти багато зробила, бо ти дійсно дуже багато Насколько робиш в благодійному сексу. Тільки за першу частину туру Я Україна. Насті вдалося зібрати близько 750 тисяч. О, знаєте, що я згадав? Пам'ятаєте рекламу, політичну рекламу від Юлії Тимошенко? Знову вам бумерські приколи. Давайте переносимось назад в дитинство. Пам'ятаєте, оцей мем кампанія вона працює. Вона працює. І всі думають, що це буде це про Юлію Тимошенко. Пам'ятаєте? Юля Тимошенка, наша зубажинка, наша зубажила пані. Е, вона працює, вона працює, і, і потім в кінці було вона це Україна. Вона це Україна. Це була надпотужна кампанія. І от, реінкарнація цієї кампанії, е, яку використала Настя для треку свого Я Україна. Пам'ятаєте це? Ви може чули по радіо? Так, от, тур я Україна. Ну це прям потужно. Ну скажіть же, це не крінж. Скажіть же, це не крінж. Від цього не залежить. Це не те. Це вообще від того. Не ну, тобто, залежить. – тобто ти бачиш, а в тебе турне там до середини літа. Це і, взагалі тобі повернеться. Це не те. Боже, ви це не зв'язано взагалі з цим? Ну абсолютно. Взагалі абсолютно. це не зв'язано. – Ні, Воно звичайно дає щастя, тому що маю ма що? Та, ти я ж не використовую гроші для відбілення. Я не використовую донати на ЗСУ як е, відбілення. Я називаю тур Я Україна не для відбілення. Це все робиться просто це щирий порив. Це щирий порив. Це просто не для того, щоб потім Маша Єфросініна вставила це таким гарнесеньким рядочком у себе в е, інтерв'ю про 750 тисяч гривень. Ну насправді від того, що вони там заробляли. Це крапля в морі, тому, тому що ми пам'ятаємо інтерв'ю Раміне Ялана Бадоєва, яке ви обов'язково повинні подивитися, що, наприклад, Макс Барських зі стрімінгу в квартал заробляв 300 тисяч доларів. А це панове тільки за три місяці. Тільки за три місяці. А за скільки років можна було? Назбирати російського бабла. Дуже багато. Ось така вона ціна зросіщення Ось така вона ціна змішання культурних просторів. Я думаю, що Настя трошечки недоплачує. Настя трошечки не додоначує. А можливість до доторкнутися, пообніматися угу. Мене, слухай, щоб ти розуміла, я не пропустила ні одну фото. Я не пропустила ні одну людину. Я обійняла, я обійняла кожного. Я ну, виходжу в зал. Не я її не можу, Подивіться. просто. Ну скільки ж там тих людей? Кожного можна обійняти, всіх цих діток поцілувати в пузіко, знаєте, це як політики, які беруть оцих дітей сиріток цілують в лобики, цілують в пузіки. Пам'ятаємо, який пан любить в пузіки дітей цілувати. М -м? Пан. Фу. Так от, ось такі от фото це піарні фото. Корисно, дуже корисно для піару. І не так багато тих людей, щоб їх всіх переобіймати. Кудись поділася аудиторія. І я сподіваюся, що вона подінеться і піде до тих людей, які дійсно на це заслуговують. Зараз дуже багато сучасних артистів, сучасних музикантів, які ще на початках своєї потужної кар'єри, але... Панове слухачі, переходьте до них і залишайте рекомендації на своїх улюблених українських сучасних молодих виконавців в описі до цього відео в коментарях. А, а так коментарі. не було. було? Було, звичайно. Слухай, я ніколи, в мене не було бар'єру, ти знизу mm -hmm. я в блозі це все. Ну, якби я була така відкрита. Дала все одно, ви кудись бігте, mm -hmm. вибачте, там, не ж, ти, отак, от, я там, звичайно, там, не грубо, нічого. Разумію. Просто типу, і побігла собі. А тут ніфіга, Разумію. зараз зупиніться всі ні. до останнього. Ну. Я дуже люблю, коли ви мене впізнаєте на вулиці. Е, якийсь із вас, пан, дуже дякую. Е, поздоровкався зі мною в трамваї. Е, потім я повертався додому на велосипеді, і хтось їхав, крикнув мені класний канал. Мені це дуже приємно. Я радий, що ви мене впізнаєте. Якщо ви мене впізнаєте, обов'язково давайте про себе знати, вітайтеся. Я це дуже люблю і ціную, тому що це, от бачите, ми так розвіртуалюємося разом з вами. Ну, тільки там, коли там колонецька година, треба їхати, звичайно кажу, вибачте. Так щасливо, що маю, маю можливість зі своєю командою бути але так, панове рубрика Хейт, улюблена тема Маші Єфросініної. улюблена тема раміни. Якщо ми сьогодні вже чесно говоримо з тобою про це, то пам'ятаючи ті твої установи, що це пусте, чи можеш ти сказати і визнати, що воно тебе задіває все, Машень, ти знаєш? Я саме з тобою це хотіла б говорити. Да. Я, мені, мені дуже жаль, що тобі стомилася від цього Ні-ні-ні. Ні, ні, Маша ніколи не стомиться від цієї теми, вона обожнює жалітися на хейт. Я теж стикаюся з хейтом. Я стикаюся з хейтом від фанатів Ірини Фаріон. Вони приходять і вони хейтять, вони використовують ейбеліський слюр. Ви знаєте, це зачіпає струни моєї душі. Я насправді читаю тільки позитивні коментарі, а погані коментарі, знаєте, вони ще так люблять зранку їх написати. Ти тільки прокинувся, дивишся, о, нові коментарі заходиш, читаєш, а там тебе за щось ненавидять або обзивають. Ну, знаєте, вже е, фраза вусач про мене, це вже усталена фраза. Я вже е, на це не звертаю уваги, не зачіпає. Е, але мене зачіпає. Мене зачіпає хейт. При ну, я говорю, ти, що срачі, Це ні, погано, це всі так знають, але твоє ставлення. до того… Ні, що значить того? це погано? Ні, я хочу тобі сказати свою да. думку, тому що я пам'ятаю, як ми з тобою за і я пам'ятаю, що ми навіть ну чого ти давай ти вже чесно кріп, казати. Кріп, ми мене. з тобою ще бачилися ще окрім того, і ми з тобою багато разів да, говоримо. Да, да, да. І в а оце, оце, як ти говорить? відносишся. Дивися, я тобі скажу так. Абсолютно не можу я, ну просто не можу я ще сказати, що я, звісно, живий, нічого не бачу. Ну як це я не да. бачу, нічого. Звичайно, я все це бачу, чую. І, е, і, е, е, переживаєш. і переживала, а переживала за цей стан, тому що коли в тебе теж рана mm -hmm. да, я маю на увазі, ти болить, і звичайно, ти там в такому стані. Що... Не треба переживати. Подивіться, на обличчя Насті. Вона дуже переживає. Не треба переживати, треба слухати. Ну, якщо там відверто просто людина, знаєте, на вас злила свій гнів, то це одне. А там же ж серед цих коментарів багато толкових коментарів і багато толкових зауважень, які треба профільтрувати і вичленити з них суть, щоб зрозуміти, чому тебе хейтять, і зрозуміти, як можна змінити ситуацію, як можна зробити так, щоб цей хейт пішов геть. Все, що проходиш, там кожна яка штука, вона тобі. Я тобі чесно скажу, я це все, а, де, я не так що сиділа, і прям, знаєш, mm -hmm. коли де звичайно, десь там я читала, але а, що, що прям я все впускала, ні, але мені було достатньо в принципі, всього, що відбувалося навколо. знаєш, Бо там, новини, не просто там написала якісь там, коментарі, що є з новини. Так. І так далі. Я тобі скажу так. Так. Як Е, як же ж працює інститут репутації? Ми розганяємо з вами хейт в соцмережах, запускаємо шакалячий експрес, а наші журналісти потім підхоплюють це для заголовків. Але як би мало бути, в ідеалі, е, журналісти і медіа як ще одна гілка влади, е, мала би це ініціювати самостійно? Якісь такі розбори робити. Ну, от як мій канал, наприклад. Тому підтримуйте канал Драглі на синю воду. Бачите, я завжди кажу, що збираю на синю воду. У мене в останніх випусках не було синьої води, а ви надонатили. І от я її зібрав. Так от, продовжуйте, і тоді ми з вами будемо зустрічатися частіше. Абсолютно з розумінням, абсолютно чесно, з розумінням підношуся до всього, що відбувається, я розумію, про, і про хейт. Дивися, Супер. інтернет, давай проявимо, що це така чорна діра. Хочеш, помийне відро може назвати, як хочеш. І, звичайно, інтернет це не чорна діра, інтернет це не помийне відро. Інтернет це ще один вимір, в якому ми існуємо з вами як суспільство. Тому коментарі важливі. Перегляди важливі, лайки важливі. Це все ще одна діджитальна сфера, в якій ми також існуємо. І, можливо, вона важливіша навіть, ніж офлайнові комунікації. Це не чорна діра. В інтернеті є багато позитивних речей, як, наприклад, канал Драглі. Кожна людина зараз і чому стало більше хейту, тому що бляхамуха. Ну, mm -hmm. ну, бляха муха ну, бляха муха Хто пам'ятає, з якого відео це мем? Це сказала легендарна інша співачка, теж кучерява. Аліна Паш. Сказала в інтерв'ю на розмові, на каналі розмова сказала: ну, бляха муха Ну скільки можна? Ну, бляха-муха. і от тепер підхопила естафету пані Насті Коменських. Рейні. Кожна людина переживається по-своєму. Вона вкидає це, вкидає. І дійсно, я впевнена 100%, що це абсолютно не торкається ні мене, ні mm -hmm. тебе. Це щось mm -hmm. його, mm -hmm. це людина, воно клопоче. так само. Ну, Іноді води потрапляють дуже звичайно, точки. Звичайно, тому що вони як ем, навколо mm -hmm. твоїх mm -hmm. таких триває. Звичайно, yeah. я розумію, про що ти кажеш. Але це ж як ти до цього відносишся, розумієш, йому вже все одно від того, що ти будеш йому, їй, неважливо, того ж ти там щось будеш відчувати. Тобто, що це означає? Треба змінити своє відношення до цього. Yeah. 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 <laughs> Яке? Yeah. Yeah. А, а, а що це був за смішок? Є якийсь там оцей такий хейт, знаєте, просто обзивачки. Людина дійсно там виражає, транслює з, якусь свою агресію, вона її в коментарях виписує. Це одна тема. Але е, сказати, що це не стосується ніяк об'єкта агресії, ну, напевно ж таки якось стосується. Напевно, той giveaway з інфініті і донатом 100 тисяч гривень був якийсь помилковий. Напевно, в той гівевей не потрібно було вляпуватись пані Насті Коменських. Це не просто на, ну, знаєте, просто якась рандомна людина шла шла-шла по інтернету, щось побачила і вирішила написати хейт. Ні, так не буває. На пустому місці хейту не буває. Не буває! Просто, просто так, от якась людина, там ну якщо таке є, ну це якісь дуже окремі випадки, на які реально не потрібно зважати. Я, що а, абсолютно з великою любов'ю я маю на увазі з абсолютно розумінням. Знаю, що а, зараз просто, скажімо, така точка кипіння уявився, що ми знаємо, знаходимося всередині вулкану. І що ти хочеш, щоб воно не клокотало? Звісно, воно буде клокотати. І, звичайно, люди будуть писати що завгодно. Це було завжди, просто зараз це дуже гостро. Угу. Я не приматив... Ну, а, все, а було щось найболісніше, що ти говорила собі, блін, навіть моє. Отаке самовладування не дає мені зараз сил це витримати. Котику, все, що там читалося, що котику. там мені потрапляло, воно все було ножом. Яке котику, яке котику, ви, мої котики, ви котики. А Маша Єфросініна не котик. Ну, це крінж казати ведучий, котику. Це що за комунікація взагалі? Причому, знаєш, так, от, в печіночку. Знаєш, звісно, під ребро, знаєш. Uh -huh. Звичайно, це, ну, відмети, так прямо школить воно дуже боляче. Тому, коли я шукала, скажімо, себе во в усіх рівень, вона був такий пошук. Я, я так до глобальних таких питань мені треба. ну, Тобто я дійшла і до відповіді цього. А, Дійшла до тому. відповіді цього. Я хочу сказати, хто там хвилюється, що? проживає. Я знаю просто, що і, і є молоді артисти підрапляють під, mm -hmm. під, під це, і вони з такими шарабанами, де Боже, що робити? Mm -hmm. Треба віднестися з розумінням, тому Отжас. що це не, Які це? Не до, ну, це не. Які це молоді артисти, Невже йдеться про ось цю пані Лощинську, Ліщинську. Та ще співала той самий хід Гарна українка Я, я танцюю опака. Оп-оп-опка. Невже вона жалілася пані Насті Коменських на хейт? Ну, якщо воно так, вона молода артистка, якщо воно так, то тоді співчуваю щиро. Дуже. Не до тебе, як роз... Ну, по перше, якщо ти не можеш, значить, якщо ти не можеш, тобі болісно, ну, по перше, взагалі шароварщину себе, можна ну, хліба звика, просто можете хейтити шароварщину, від цих читань. Оттак, прям це перший ну, мага. Якщо ти Її. будеш сидіти читати, ну ти ж не зможеш нічого Фу. зробити. А відповідати не треба. Ні в кому раз. Ну, дивісь, скандал був в березні. Екс-солістка гурту Юка Юлія Юріна. От вона о. звинуватила Полякову, Трінчер, да. Тебе, Півоварова, інших артистів у скурвленні української mm -hmm. культури. О, о, дивіться, ось вона на екрані в віночку. Наша гарна українка. Я. Хто в нас тут ще потрапив? Під роздачу від Юлії Юріної. Е, Юю, колись такий гурт був. Юля е, Юріна е, насварила е, Полякову, Настю Коменських. Е, кого ще? А! Улюбленицю нашу Світланочку Лободу. Е, і Позітіва, і Анічку Трінчер. До речі, я хотів теж розібрати інтерв'ю з Анією е, Трінчер. Ось вона по центру між е, Поляковою і е, позитивом. Це цікавий кейс, тому що е, вона дитина, яка стала зіркою. От, зіркові діти, їх не так багато, але там є що порозбирати насправді. Тому я думаю, про те, щоб все-таки розібрати це інтерв'ю, просто ви знову ж таки скажете мені, а хто це? А хто це? Ну, я не знаю жодної пісні Ані. Трінчер, але як персонаж, вона в інстаграмі дуже популярна, тому, можливо, варта нашої уваги. Напишіть мені, будь ласка, чи вам би було таке цікаво. Так от, Юлія Юріна написала: ось так для мене виглядає скурвлення української культури. Скурвлення. Мовляв, ви стали поразотувати угу. в вишиванках, да. в віночках, а до того співали кончену папсню, а тут різко згадали, що є угу. українська культура. Да. Тим, як я... це сприйняла? Я сприймаю, що їй щось там болить. Ну, бо людина, яка створює Ах, і щось що... робить, ну, їй нема коли насправді це все писати. Її це О, думка чу -чу. Окій, суп. ой, ой, ой. Я так розумію, що і щось там болить. У -у -у. А що це їй болить? А що це за тон взагалі? А це що було? Нам знову давлять на нашу колоніальну травму? Нам знову давлять на травму зросійщення? А що це було? Що це за реакція така? У -у -у. То їй просто щось там болить. Щось там їй болить. А я скажу, що їй болить. А їй дійсно болить за те, що ви скурвлювали українську культуру. До цього ви зросійщували, а тепер ви замазуєтесь назад через Шароварщину. Ну, це дійсно болить. Це дійсно болить. І така риторика взагалі не повинна існувати. Чому? Тому що таким чином Настя Каменських каже, що наша травма. Від колоніальної політики Росії, учасницею якої вона була, то це так. Щось там і персональні особисті проблеми. Відмова абсолютно від те, щоб взяти відповідальність за те, що ти скурлювала українську культуру через змішання з російською, що взагалі крінж тотальний. І зараз ми до сих пір вигрібаємо наслідки цього, і ми маємо розгрібати ще ось це інтерв'ю, яке якогось хера, як каже пані Ірина Фаріон, набрало 672 тисячі переглядів за 4 дні. Панове! А скільки контент мій буде набирати е, переглядів за скільки днів? Цей близько не стоїть. І ми маємо зараз ось такими малесенькими кроками, з тими малесенькими долоньками душити ось цю? Вибачте. Супер. Якщо говоримо про Ти Не мене, вважаєш, за потрібне відповідати. Ні, котику. Якщо ми з нею побачимося, я не хочу треба. запитати, ти як? Ну, тобто, тому що це її болить. їй болить. Її це турбує. Це ж вона написала. Ніхтось там, це вона написала. Її це. І вона mm. вважає, що так сталося. Я не знаю, можливо, вона хотіла туди-сюди внести свої переживання, Того, що вона я писала, То, сказав, Що тебе вона... Не турка. Що там... Що там ще? Яке хамське знецінення не свої переживання. Те, що сказала Юріна, це стосується кожного з нас, хто кому болить. І болить не просто так. Ну, мовляв, раніше Попака да. а зараз красивезні української пісні, ви всі стали учасниками цього великого альбому з українськими піснями. Ну, в мене Це було, в мене і тримається. І це типу хайп Хайп і, на українському, якого ну, а, а, раніше ви от про все це і не згадували, фу. хоча були топами. Маша, а вже ж ставить питання таким чином, нібито вона не згодна з цією тезою, ну, то Маша не згодна, так? Ми зрозуміли, Маша не згодна з тим, що каже Юрія: мовляв, попака мовляв, попака Дивіться, Дивіться, е якщо буде якийсь український варіант Попака-Кукім, «попа у цей какукім, нехай буде український варіант Какукіма. Це не шароварщина, це просто тупирила пісня. Нехай вона буде. Я не проти тупої музики в Україні. Ну, хай буде. Екзистенційно я не проти. Так нам потрібно виховувати смак паралельно з цим. Так потрібно пояснювати, що ви слухаєте лайно. Це типу, типу ви слухаєте лайно, але усвідомлюєте, що це лайно. Це окей. Але якщо воно А. Російською, Б. Шароварне, то, то О. Тризуб Ткаченка. Ось тризуб Ткаченка і питання до пана міністра культури Ткаченка, на якого ми з вами підписали петицію про звільнення. А пан Шмигаль цю петицію отак от взяв. Він її, отак от, як газетку, розтер, щоб вона була м'якіша, і потім взяв і нею собі підтер. Отаке от у нас ставлення до народного виявлення через петиції. І чому я згадав про пана міністра Ткаченка, тому що от, ось ці от аспекти зросійщення і е, Шароварщина це те, з чим пан Ткаченко не хотів мати справу, а точніше, мав з цим безпосередню справу, просуваючи це, підтримуючи це в своїй країні. Ну, я не з нею не згодна з приводу як кажу про mm -hmm. себе, не про інших артистів, тому що я Прекрасно, я обожнюю українську мову, і в мене вдома розмовляють українською мовою. Мама завжди ну, то... обожнюю українську мову, тому у мене 90% репертуару було російською. Зараз то ми всі обожнюємо. Так, я так люблю ось це. От ось ця позиція. Я дуже кахаю український язик. Це така салав'їна, це наша рідна мова. Але я не буду нею користуватися, я буду на неї переходити просто щоб не воняли. щоб ці от свідоміти не ванялі. Знаєте, коли зі мною переходять на українську мову і роблять це чисто, знаєте, щоб, щоб не ванял я, щоб я на них не ванял, то я ж це чую, я це бачу. Коли це не щиро. коли людина не користується в побуті українською мовою, а просто робиться щоб, щоб ваняли. Е, Так, от, до цього ми маємо бути нетерпимі також. Це неправильно. Ні. Переходите, переходьте щиро, переходьте з любов'ю, якщо ви заявляєте про свою любов до української мови. Тобто тому а, я створювала пісні українською мовою разом зі своїм чоловіком, які Скільки? стали суперпопулярними. Ось, а, якщо які? ми говоримо про віночки і все. Мені просто здається, що я можна людину бра свій шлях, знає, щоб не перегбати якусь малицю, Ось, а чому зараз? Ну це зараз наразі і на часі. Звичайно, таким чином ти поважаєш свою культуру, ти показуєш, опускається ці відео, які в мене аудиторія дуже велика. І Вона ще і за кордонна аудиторія mm. yeah. і я маю на увазі, там іноземці. Де ти показуєш, я з України ось наша символіка, наша культура. Що тут? У, а що тут такого? Дивіться, я крінжинка з Українка. Я крінжинка українка, я гарна така. Дивіться, панове іноземці. Бачите, тепер я вже згадала, що я Українка. От моя символіка, от моя вишиванка, от мій віночок, от мій прапорець, я українка. Я буду тепер цим користуватися для того, щоб просувати свою кар'єру на Западі. За бугром. Тут погано, бо зараз, зараз це наразі. Твоя колега, всім відома, на запит на одному з своїх концертів Яка? заспівати російською, відповіла фразу, цитую дослівно, поки йде війна, я російською не співаю. А. Що ти відповідаєш, коли тебе просять на концертах заспівати ту саму. Це була Тіна Кароль. Це була Тіна Кароль, та ще штучка. Я чекаю, коли з нею вийде якесь цікаве інтерв'ю, щоб його розібрати попа Попака а, будь-який твій російськомовний хіт. Дивися, ну по-перше, я переклала всі свої пісні. і... Куди? З пустого в порожнє? <зважалі>, чесно кажучи, що мені подобається, <зважалі> що. Вони... Ну, так, да, попака, дупака Дупа. Попа. Ну, Дупа. <зважалі> Дупа. <зважалі> Дупа. До речі, пам'ятаєте, пам'ятаєте, та ви знаєте, Ярослава Кравченка з телебачення Торонто, в неї в інстаграмі вийшло відео, де вона українську лайку розбирає і вона там розказує різні синоніми: до слова дубця, до слова піся, ця розкішниця, рута також. Там є просто цілий список, і Маша не знає, Маші треба почитати. Гузиця, гузно. Дивіться, які гарні слова. Гузно, як у Кім. Гузно, як у Насті Каменських. Папа... Папа... Як у Кім? Папа... Ну, да. Ось я переклала. Ну дивися, я тобі так скажу, що. А... Ну, от кричать Кат... там. Да, зараз у нас, я розумію, мовне питання, воно категорично. Ні, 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 кричать тобі з ну, спай нам, не знаю, там, якщо на Сході. Знаходимо... 에... Ну, дивися, якщо ми знаходимося. Це ж не в Макдональдс. За пандемою. Звичайно, ні. Якщо ми говоримо про якісь закордонні концерти, дивися просто російською мовою розмовляє дуже багато інших національностей. І в мене є друзі. Нубля там. Ну, бляха муха Так, зараз буду сваритися. Панове, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал. Донайте на синтім воду. Тому що, бачите, її вже тут розлив на підлогу через те, що дуже психував. Тому що мене вкурвлює. Слухайте. Багато національностей. І що? Так, пояснюю. Пояснюю. Настя Коменських, послухайте мене уважно. Пані. Звертаюсь ласкаво. Фух. Багато національностей. Користуються імперською мовою. Багато національностей, користуються мовою імперії зла, мовою, яка була насаджена, яка витісняла інші мови, яка винищувала ідентичність інших народів. І от вони всі, ці люди, жертви колоніальної політики, які не усвідомили свою колоніальну травму і не усвідомили те, що потрібно відмовитись від тих атрибутів, які притаманні колоніям, якщо вони не хочуть бути заключеними, зарученими, заручниками рашки. Вони мають зректися російської мови, російської культури і будь-якої асоціації з усім російським. І те, що зараз до сих пір якісь там народи вживають цю кончену мову, це лише питання часу. І це питання того, а як ми на це реагуємо? Як ми, як представники культури, як артисти? як медіа люди, інфлюенсери, на це реагуємо? І невже ми будемо підігрувати цьому? Невже ми будемо грати і знаєте, йти на поводу е, у цього крінжа? У цій, у, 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 на поводу у цій ганебній ситуації? Невже ми будемо так робити? Невже ми будемо підтримувати сексизм? Невже ми будемо підтримувати гомофобію, тому що так історично склалось? А може, пора взяти відповідальність на себе і заявити пропозицію того, що я відмовляюсь від цього? А може, пора сказати, шановне міжнародне товариство, знайомтесь з українською культурою, знайомтесь з моєю мовою, я буду співати своєю. Рідною мовою, якою так обожнюю, і якою я говорю зі своїми батьками вдома. Чи я буду просто йти на поводу у вас, тому що ви квиточки не купите? Фу, це ганебно так казати. Я не знаю, вірмени, наприклад, да, вони не розуміють українську мову. І, звичайно, І я що? з ними розмовляю, звертаюся до мовою, якою ми можемо конектитися. Ось, тому, а, давай, так, в мене просто зараз такого не було. Угу. Ось, у мене всі концерти, знаєш, ну, тобі, ти українці. співаєш українською. співаю Українською, Українською, іспанською, англійською. Як завжди я це робила. Я сто відсотків я, я за те, що мені дуже подобається. А, Розмовляти. Не російсько. Російсько. Мені дуже подобається, що ми несемо, що ми стали угу. свідомими. Давай будемо чесно казати. Так, це це так. дуже круто. Так народжується, так народжується те, що повинно народжуватися. Але от мені чесно, таке питання, коли категорично слухаю. У нас реально російськомовних людей просто купа. І, І вибачте, будь ласка, це можна чути навіть на фронті. О, російськомовні військові пішла маніпуляція. Так, давайте так: каста військових. Це нова каста, яка формується. І е, серед військових є люди з усіх, якби, категорій населення, з усіх культурних прошарків населення, з усіх віросповідань, ідеологій, поглядів і так далі. Тому, коли, коли хтось каже, що є якийсь такий військовий, і це має щось виправдати, то е, це знецінює. Це знецінює. Абсолютно е, подвиг військового, тому що е, людина бере і просто грає чужими пагонами як картою, не можна так робити. Є військові ЛГБТ, є військові праваки, є військові атеїсти, є військові релігійники, є військові українськомовні. Українці, є військові з Російщини українці. Є всякі військові. Тому, будь ласка, не потрібно ось це використовувати для своєї агенди. Серед українців багато людей, які досі послуговуються російською мовою. Але це означає тупо нічого. Це означає тупо нічого. Ну, є. Та чи означається, що потрібно створювати контент російською мовою? Абсолютно ні. Створення контенту російською мовою, щоб що? Щоб угодити людям, які до сих пір не проробили свою колоніальну травму. Речення до цього: ми стаємо всі свідомими, це так класно, ми такі класні, ми стаємо свідомими. Але я буду захищати тих, хто не стає свідомими, ті, хто не переходять на українську мову. Ну, знаєте, ганебна позиція. Мову, знаєш. Знаєте, знаєте. А, від наших людей. І коли там сім'я переселенців у мене було, я дуже багато, звичайно, також, як і ти сонечко. Пішло. знаєш, Там по ці всі штуки. Я спілкуюся з людьми, які переселилися да, з, Сходу. з регіонів. Да, да. Вони виходять і, і кажуть, що нас цькують, нас там ще щось, тому що ми розмовляємо. То я хочу попросити, будь ласка, дайте можливість ж людям перейти, тому що О. це ж неможливо. Можливостей перейти було предостатньо. З моменту вторгнення, з моменту усвідомлення, хто є наш ворог і які його методи винищення нашої культури було достатньо часу для того, щоб ця інформація про те, що потрібно перейти на українську мову, тому що що, тому що це російська мова це носії російської культури, атрибут російської ворожої культури. А тому ми, як українці, відмовляємося від усього російського, тому що е, це правильно. І тому що ну розповсюджувати серед нас, серед українських, продовжувати розповсюджувати російську мову як інструмент російських наративів це робота на ворога. Це підігрування ось цій ідеології росіян, які ідентифікують свій народ за носіння мови. Це їхня ідентифікація. Так, ми себе так не ідентифікуємо. Ми себе, українці, панове і громадяни України ідентифікуємо по паспорту. Ми їх ненавидимо за їх паспорт. У нас отака от політика, дуже демократична, ліберальна насправді. Це не права повістка, це е, ліберальна повістка. Е, але це все не має значення ще раз. Е, скасовуємо російську мову, скасовуємо російську культуру, є носії, нема носії. Ну носії, потерпіте, е, панове, е, з зросійщені. Е, потерпите От я вам кажу, вже знаєте, з любов'ю е, любов до українського, я вам кажу. І з ненавистю до всього російського, я вам кажу. Е, нічого, переображайтесь. Переображаєтесь, коли людина живе там 40-50. Тому що потім приїжджає до Львова мальчик Цой і, і е, грає перемен. Так пам'ятаєте від мого улюбленого, від мого улюбленого е, Андрія Павленка мем про цю от крису, яка вилазить з раковини, і каже: А я все одно буду говорити по русски а я приїду до вас у Львів і буду говорити по-русски. А я ймі права. Легендарний мем, легендарний момент. Е, ви всі про цей момент знаєте. Дякуємо пану Андрію за це. 50 років. І тут і починають, знаєш, типу, mm -hmm. от я проти булінгу знаєш, цього, ну якби mm -hmm. полюбовно. Полюбовно, треба це робити. Це так само, як дитину лупити за те, приєднаєш? Оце мені не подобається. Тому я точно за те, щоб ми популяризували і, і показували, і все, але мені здається, що теж повинні бути виключення, точно бити по голові. Це розумієш? Були випадки, коли. А хто кого б'є по голові? Знову-таки, демонізують нас, демонізують. Касту, ага, касту, ненависний галичан. Пам'ятаєте легендарний момент в історії українського Ютубу, в історії української культури, коли Фелікс Редька вийшов на сцену у Львові, йому зробили зауваження за його якусь риторику. І він. бо, а, не за риторику, а за його прикол, про те, що він насварив людей, які кажуть, скільки ще повинно впасти бомб, щоб ви перейшли на українську мову? Скільки ще! Скільки ще! Ось це от був легендарний момент. То ми, якби все це пам'ятаємо. А хто не бачив мій розбір Фелікса Редьки, переходьте на канал і дивіться, вписуйтесь в контекст каналу Драглі. У нас тут стільки внутрякових, внутрішньових мемів народилось. І про гомославну церкву, і про скільки ще, і про Нубля Хамуха. Коли тобі хотілося відповісти на відверті закидання, хейт, а, на клевету, образи. Машунь, ну давай чесно, ж всі люди. Звісно, коли ти там щось прочитаєш в тебе перше, тим паче, що я така а, темпераментна, звичайно. що? Ну, вийшла роз цих. Ну, на що? І всі відпали? Ні, хто куди відпаде? Хто куди не відпаде? Ви. На ту купу. А це що, заклик до насильства? А це що? Ага, ага! Маша Єфросініна закликає на Кам'янських взяти по шапки надавати, їх бати. Ось це закликає робити. Ось ці антисвідоміте, які вони. ще купа прийде. Ну дивися, от якась дівчина назвинуватила твого чоловіка в домаганнях. Е, що? Ой, що я зробив? Звук виключив, так. чекайте. Так, що там було? Жіна, тобі команда надіслала Льоша, Експ... показав. Експ... Да, <смітна> То, ти, що... ти от як побачиш? що там. Ой, а <смітна> ну, Так, ану, експідопічна. Боже, експідопічна. Потапа звинуватила його в домаганнях. Ще відомо про артистку і що каже репер. Не чув про цей кейс. Панове, про домагання потрібно заявляти обов'язково. Є стигма проти людей, які заявляють про зґвалтування, які заявляють про домагання, є стигма. Кажуть, що вони просто шукають хайпу. Це дуже неправильно. Не можна так робити. Потрібно на це реагувати дуже тверезо, адекватно. Е, якщо е, на жертву насилля потенційну жертву насилля, ну ви ж не знаєте, потрібно з'ясувати. Е, нападають, то потрібно м, якби, бути обережним і не використовувати якусь насильницьку риторику до цієї людини. Ча це, це та, команда і... надіслала Льоша, показав це да. Да. погрожувати побачила ви бачили, це не різном... коман... погрожували. Екс підопічна потапа пояснила, чому мовчала про харасмента, заявила, що вона така не одна. Де інші хай теж говорять. Анда надіслала Льоша, це показав. Якщо да, це буде жінка про це говорити і, і каже, що право. твій чоловік її домагався. Так. Да. Це було для мене дуже смішно, якщо чесно. Смішно? Да. Так. Да. Ну, я ж знаю, що ти дуже ревнива. Тут... Я... Смішно? Це ж так смішно. Я не знаю, мій коментар тут взагалі потрібен. Насті було смішно, Ну, це дуже серйозні звинувачення, ну вони не смішні. Тому що звинувачують твого чоловіка в тому, що він гвалтівник. Це серйозні звинувачення. А якщо це правда, то це не смішно. Я дуже сильно ревнива. А мені здається, що ти дуже ревнива. А як же ти знаєш, якщо ти не знаєш, я дуже не, неревнива. Неревнива. Здавався, О, не ревнива. Не ревнива? Мені здавалося, що ти не ревнива. Да? Дуже абсолютно не ревнива. Так. Абсолютно. Використаю цей момент для того, щоб знову закликати вас підписатись на цей канал, якщо ви досі не підписались. Обов'язково поставити вподобайку, написати коментар для просування цього відео і задонатити на синю воду. Ви можете це зробити на BuyMeCoffie, ви можете це зробити на PayPal, ви можете це також зробити на. Монобанку. Є також такий сервіс Донатело, є спонсорство на Ютубі, яке я також планую підключити. Чому? Тому що важливо, щоб цей канал тримався на плаву. Тяжкі часи знаю. І у вас, і у нас, але ми це переживемо разом. Фух. Слухаємо далі, а я поповнюю запаси. Абсолютно, слухай, у нас відносини тільки на довірі. То що? Масік, подивися на це, яка ні, там ревнива? То що? Ну, я... Якщо людина вообще заставила. А ви знаєте, що Джей Зі Зраджував Бейонс? А Бейонс ви бачили? І нічого, все одно зраджував. Блять нічого не треба. ну Вона, вона сидить завжди? на голоблакитному оку каже: він мене домагався. Просто ніхто до того не осмілювався, не насмілювався. Е, давай говорити. ми розділимо з тобою тему. Е, мою е, мене як е, темпераментну і нерівниву і на цю. Давай то відповім зараз I'm про неї, потім про інше. No. Я тобі скажу таку історію. Ми з моїм чоловіком здобували своє ім'я своєю працею і своїм талантом. І, а деякі це роблять на хайпі. Такий вони шлях вибирають Я. Я роблю на хайпі. Я хайпую на Маші, Бачите, вона ж очі закрила, щоб мене не бачити. І на Насті Коменських, яка взяла знаєте, цього бека шоу бізнеса за роги своїм талантом і своєю працею, працею. На зросійщення. Працею на російського роботодавця. На жаль, вони не думають про перспективи, тому що це ж розумієш, це ж пх, пх, Угу. А які перспективи тепер у Насті Кам'янських? Так, от і все. Так воно і сталося. Давай чесно. Так воно і сталося. Тобто, це прийом, щоб привернути до себе увагу. Ну, а що це? Шо а потім? ви разом з Льошею це читали? Ні. Тому що ми а були в різних місцях. А що ти йому сказала на це? А він що тобі сказав? Ну, а як ви це обговорили? <рец 'я> Жартуєте, так? <рец 'я> да? Наші стосунки <рец 'я> з <Льошу, рец 'я> слухай, ну він в чоловічому колективі був там гурту, <рец я> <рец я> де вони їздили, там дівчат же, фанатів, ну просто безмежно. Власне, я про це і хотіла спитати? Як ти не ревнива, якщо він а, більшу частину мені. життя тусить? я дуже самодістатня жінка, і мені дуже що… Так, знову ці плітки від Маші. Я не хочу знати, з ким спить Потап. Ну, якщо він там не гвалтує ніколи. Якщо він гвалтує, хай відповідає. Це взагалі, що це за тема? Про набір ваги. Про набір ваги ми не будемо слухати. Я вагу не набираю, вагу не скидаю, бачите? Я тримаю тонус, тримаю рівно свій фізичний стан. Я знаю, що вам подобається норма по голим тіпам. Подобається, став подобайку. Так, а ми послухаємо. Давайте е про ось це. Як народилась пісня? Я Україна! Я, я витримаю обіст. Я захищу тебе, відкуп, <пит> що в <пит> мене цілять <літві> душі. <пит> Коли Льоша написав ці слова, я тобі скажу, я ковтала сльози Вау. три дні. Я не могла взагалі її записати. Це Льоша написав? Я ковтаю сльози. Звичайно, Льоша написав дуже багато гарних пісень. Настя, ну чому тоді він написав «Дєтка волонтерка чи я волонтерка, ага. Ага. Ой, мама, не питай, який гарний текст. Я Україна, я витримаю біль. Кулі звідусіль. Кулі хейту, кулі хейту, з каналу драглі. О -о. Так, а що ще написав Потап? Волонтер, е, яка обурила громадськість через наступний текст. Ой, мама, не питай, з ким була, і де ночі провела. Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила. Ось так от. Ніхто не хотів нікого образити. І, будь ласка, давай згадаємо, що він теж людина. А вже ж ніхто не хотів нікого образити, тому що мізогінія і зневажливе ставлення до жінок це модель світоглядна, яку Потап просто переклав на образ волонтерки і на образ бійців. Ніхто нікого не хотів образити! Ніхто ж не хотів нікого образити. Тож ж просто мізогінія, звичайнісінька і сексизм. Це ж просто мізогінія і сексизм. Тож норма. Це наші українські традиційні цінності. Це наша традиційна культура. Це гидко. Маше, скажи, що. Слухай, він теж емоційно. Може бути загублений чи розгублений і думати зовсім по-інакшому. Ну не все ми Топ. ідеально робимо. Ну не мо ні... ніколи Льоша б не хотів би образити. Ми всі знаємо Льошу. Ну, Льоша. -то, та й справа. А Я ні. його знаю, як дуже. Мало того, він війна все змінилося. Нам його знає. як дуже чутливу людину. Чуйка така, як у Потапа, була… ну послухай. Ну ну він теж людину, ну бляха-муха. Ну, ну бляха-муха. Ну, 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 бляха Знову ця бляха-муха. Ну, бляха-муха. Тільки тут трошки інше. Це таке котику. Котико. Ну, бляха муха Ось так от. Ось такий. Ось так от. Ось так от. Настя Каменських виправдовує свого чоловіка, який її зраджував, який жах, який жах. Це не модель поведінки. Це не модель, це не те, що ми. Дивіться, і я це розбираю вам. Ви думаєте, навіщо ми це все дивимося? Який крінж, який жах? А я кажу, навіщо? Ми повинні бачити, що ось це. Поведінкова модель, яку транслюють суспільство як ту, яка відображає наші цінності. Так от, ми з вами це розбираємо і показуємо, що це так не є. Ми з цим не згодні, ми це не приймаємо, ми не будемо з цим миритися, ми не будемо це толерувати. Не будемо. Що люди не помиляються, скажи. Ну, що туди помиляються люди. Помиляється. Тим паче, що цієї пісні ніхто не хотів образити. Звичайно, для мене, ну, типу, Льоша... — а мі... ти слухала цю пісню? Звісно, я, я теж не відчула, я що вообще... буде... Вообще, абсолютно. Абсолютно, тому що коли ти в Росії проводиш дуже багато часу, то ти набираєшся російської культури. Це в російській культурі зневажливе ставлення до жінки. Це в російській культурі всі жінки-хвойди. Це там так, а у нас не так. Оце все, що ви знаєте про е, мізогінію, сексизм, зневажливе ставлення до жінки, це все прийшло з Росії. В Україні жінка завжди мала е, поважний статус. Е, і вона могла бути. Ну, ми робимо знижку на часові, якби, специфічні культурні особливості, але жінка завжди мала велику долю відповідальності, яку вона на себе брала, і їй це віталося, їй це подобалося, і це класно. В Україні так. Жінка може сказати своєму чоловікові Потапу: Потап, ну, бляха-муха, ти що геть з глузду з'їхав? Ти чим пісню писав? Ти чим думав? Гузном своїм, звідки ти це висрав? Ану, сховай, щоб ніхто не бачив. І так було би правильно. Але коли ти проводиш дуже багато часу на рашці, то ти харчуєшся їхньою культурою, їхньою мовою, в яку вплетена їхня культура. От ще один привід вам відмовитись від російської. І тоді для тебе ось такі от штуки проходять, і на твоєму радарі червоні прапорці не з'являються. Тому що абсолютно, тому що я. Ну слухай, вибач, будь ласка, у мене не такі думки були про це. Звініться. Mm -hmm. Ну, типу, я взагалі про це не подумала. Ну, там слова, що вона ти, ну, там, ну, по ночах тискається. це дуже топай, суспільство кукі. образило. Я знаю, що людей це образило, і я не хочу це виправдовувати ще. Я просто хочу сказати, що Льоша цього ну, він... не хотів. Типу, заакцентувати на цьому увагу і чимось образити. Ну як людина написала давбисо, щоб образити, ну що це за ціль пісня? Скажи, будь ласка. Я не виправдовую, але ну їба він винуватий. <свист> Настя, ми не лохи, ми не лохи, <свист> Моя ж тикиця! Котику, котику, котику. Ти не виправдовуєш! Але ж то він не хотів, він що написав щоб кося образити. Буває, так? Що ми робимо вчинки, які шкодять, навіть того не усвідомлюючи, ми їх робимо. і... Відповідальність за ці вчинки на нас, хотіли ми чи не хотіли скоїти зло, якщо ми скоїли відповідальність на нас? Отак от, от. от. В цьому істина. Що що, що, що котик? Це просто, це просто, це просто так сталося. Мабуть, слухай, на все, я не знаю. Я давай так, я довіряю все святому. Мабуть, для цього якийсь, я не знаю. Це, мабуть, потрібно було. Можливо, це якийсь там Льошин урок, я не знаю. Не хочу не, це Я просто хочу, щоб щоб ти знала, що це. А в тебе були за цей період з ним, за ці більш ніж 400 днів періоди, коли це ти казала. Знову прокопати. Піз... Льоша, це ти облажався? <світ> Дивися, звичайно. Звичайно, суха. ну, я ще, <світ> Я знаю свого чоловіка і. Ну, бо зараз розумієш, я ага. бачу, що ти проробила гігантську роботу. І людина, яка говорить такі речі, Не як ти, цілісні, там, місіонерські, глибинні. ну, Тобто, ти як тонка, дуже жінка, от мені цікаво, ну, от як могло паралельно з цим трапитися. Батько записав мене заочно в ТРО і от отакі. Пісні. Ну, ти була поруч? Ти, ти, ти відчувала, що він робить, що він говорить. Не, це батько записав заочно в Тереону. Сонечко, дивися. Ну, я, мій чоловік, у нас багато спільного, угу. але ми з ним не близнюки, він окрема. Вже від нього відхрещує. Тобто від окрема... Настя не розуміє, куди вона прийшла. Вона прийшла на екзамен. Так? Це ж екзамен нова реальність. Від Маше є І тут, тут, такий номер не пройде. Якщо ти його відбілюєш і виправдовуєш, то робиш це до кінця. Тому що вже казати: ну, ну, то я ж вже з ним не сьомські близники. Ну, то ми ж у нас багато спільного майна, яке ділити важко. І тому я його не покину за зради і за все. Але ж, ну, то ж, тако, то, то ж так не можна, котико? Сам, Сам. окрема лічність, господи, окрема Особисті. особистість. Лічності. І слухай, він теж людина, яка проходить свої етапи. Моя головна роль як дружина, зважаючи ні на що, як справжня українська жінка, угу. підтримати свою. Справжня українська жінка. Справжня українська жінка. <гум> ну тут речення починається по одному, закінчується по іншому. Тут вона е, каже, що вона з ним не сіамський близнюк, і не, що вона окрема особистість. І тут же вона каже, що вона, як справжня українська жінка, буде вигороджувати свого чоловіка. Ні, ну В суді е, дружина має право не свідчити проти чоловіка. Таке право є. Але ж ми не в суді. Ми в Інституті репутації. Ми з вами на наших партійних зборах. Збір партії Гомославної церкви України. Я оголошую на цьому моменті закритим. Тому що вислуховувати далі про їхні стосунки, що її там лякає, і чи хоче вона греммі я вважаю, це взагалі вже недоречно Партійні збори Гомославної церкви України оголошуються. Закритими. Ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, підтримуйте за посиланнями в описі, і пишіть свої коментарі. Всі, хто був, поставили плюсик. Я ЗАВНЕСУ це в журнал. Всі, хто був, плюсик в коментарі для перевірки е, цього відвідування. Все, з вами був я, Сашко Драглі. Побачимося на наступних зборах ГЦУ.